don't try to call. My heart is ticking and a shawl just won't wait. Спробуємо потім в перерві так зробити. The spark has died and now you're just too late. Руки шикарні. Невже, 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 невже. Намертво. Зафіксувалася. Ще й на такій висоті. І тримає далі. Балансування – це ж так складно. Скажи, Жень. Да, дуже складно. Титанічна праця.
гімнастика фантастична. Це можна дивитися вічно. Це нереально просто. Это...
чекали цього моменту довго. Так. Кушечка він вилазить. Давай, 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 Антош. О! У мене збулося дибки. Вау, вау, вау. Ой, ну він взагалі каучуковий. Дуже гнучкий хлопчик. Дуже гнучкий. Дуже гнучкий. Боже, ноги, подъемы, шпагаты. Вау, круто. Четко. Настолько, да? Вау. Мне секси. Мені дуже подобається. Це сцена. Сцена, так. Це привіт, це привіт, так? Дивись, який підйом. Вау, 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 вау. Крутя. Браво! Клас. Що ж, і каучук, чи що? Mm-hmm. Це, так, да, це калібр каучук. Це конторшен називають. Він начебто без кісток. Філігранно виглядає цей номер.